Вітаю в ефірі. Випуск Жасмін Інформ. Сьогодні 17 вересня, субота. В студії Людмила Латецька. До вашої уваги такі матеріали. Допоможіть знайти людину. Зниклу дівчину бачили у Жашківському районі. У Жашкові ведуться роботи з благоустрою. 17 вересня своє професійне свято відзначають рятівники. Уродженка села Павлівка Жашківського району просить допомогти знайти її доньку. Галина Школьна уже тривалий час живе із рідними у місті Богуслав на Київщині. Донька Галини Петрівни Людмила, не попередивши матір, просто пішла з дому в невідомому напрямку 29 серпня. Кількома днями пізніше Людмилу бачили в Острожанах Жашківського району, де на сьогодні проживає її колишній чоловік. 29 серпня пішла з дому моя дочка Костриця Людмила Володимирівна. Костриця Школьна, тому що вона замужем за острожанським чоловіком. Бачили її в Острожанах, покинула вона дитинку. З Острожан така інформація прийшла, що вона пішла, втекла. Де вона зараз знаходиться, не знаю. Галина Петрівна зауважує, стосунки із донькою має непрості. У свої 28 Людмила приохотилася до алкоголю. Разом із колишнім чоловіком позбавлена батьківських прав. Шестирічного сина Людмили Віталія виховує пані Галина. Чоловік її повідомив, що вона була перше, друге число, він її на трасу посадив на автобус і вона поїхала. А куди вона поїхала, не знаю. Через деякий час бачили її в Бузивці на трасі. Тож той самий чоловік зустрів її на трасі і сказав, що от діпхнув от дверей, бо вона була п'яна, і поїхав далі. Далі не знаю. Були напружені стосунки. Пані Галина уже звернулася до правоохоронців, та відчутних результатів це не дало. Дуже хвилюється за легковажну доньку і внука, котрий стривожений просинається вночі і шукає маму. Я подала заяву у міліцію Богуславську. Малися подати інформацію про її пропадення у Жашки, чи вона є. Проживала вона зі мною, я хочу знати, чи вона хоч жива. Якщо вона жива, хай вона хоча б мені позвонить. Що вона жива. Вернись, дитино, якщо ти мене побачиш. Якщо ви маєте, бодай, якусь інформацію про Людмилу, рідні просять повідомити. Телефонуйте 066 054 96 25 або 096 294 89 78. Цьогоріч восени на диво бездощова і тепла погода. Намагаються використати кожну погожу днину у міськраді для ремонту доріг. Жителі вулиці Набережна повиходили з домівок і спостерігають за роботою техніки. Тут укладають щебеневу суміш із відсівом. Кількома днями раніше дорогу на їхній вулиці грейдерували. Утворився чималий шар пилу, який піднімається в повітря від кожного кроку людей чи руху техніки. Довелося навіть його змивати. Втім, попри незручності, місцеві жителі радіють, що матимуть дорогу із твердим покриттям. Хорошо, хорошо. Хто ж? А пил не надокучає? Пилюка не надокучає? Ну, вже не буде. Вже не буде надокучати. Ми терпіли, хай би тільки дорогу зробили. Цибровському дав би Бог здоров'я. Ми це вже ждали 28 років. Пів дороги зробили, а кілометр нас покинули. Та й що ви думаєте, ми в цьому болоті? А скоро зимою не заїжджали, а дітки в школу. Автобус до набережної ходить, до магазина, а далі не можна. А не у вас їде. Після дощу, мабуть, болото? У нас болото тут. Нас тут 18 дівчат. До автобуса не дійдемо. Це, може, дадуть автобуса, будемо просити, будемо дякувати мерові, і Богу, і людям, і всім. Тут техніка підняла такий пил, вам не надокучає це? Надокучає, ось тиждень тому, то ми біжіть у любу хату, там дуже багато пилюки, ось я нові вікна поставила, мені все треба перестірувати, переутюжувати, бо не можна. Ходили до мера, спасибі, вчора злив дорогу, дякуємо. Змили водою. Вчора змили водою, вже діти ввечері грались на пилюці. Дякуємо дуже Ігорові Андрійовичу. Хоч пилюки не буде такої. Та й діти, тільки треба буде лежачого поліцейського класти через пару метрів. Так машини ганяли, така пилюка стояла стовбом, а це ще хуже почнеться.
Ну, хоч спасіба і на цьому. Як зауважує міський голова Ігор Цибровський, подібні роботи проводитимуться і на інших вулицях міста для поліпшення безпеки руху на дорозі та комфорту водіїв і пішоходів. Вулиця Набережна давно потребувала вже капітального ремонту, ну так, як і всі наші вулиці в місті капітального ремонту. Але поки що коштів в бюджеті не вистачає, щоб застелити асфальтобетонну суміш на цих вулицях, а тому вирішили вийти із становища, як ми виходили на інших вулицях міста, вирівняти грейдером вулицю і засипати її під асфальтоукладчик, засипати сумішю щебеневу із гранвіцівом. Це суміш номер 7, найменша фракція щебня. Досвід показує, що тимчасово можемо вийти із становища, тобто покращити проїзд і прохід людям. Вулиця Набережна має 850 вогонних метрів, за ширини 5 метрів дороги, яку ми зараз виконуємо. Коштів з міського бюджету задіяні в сумі 527 тисяч гривень. Ну, надіємося, що підуть дощі, дорога ще стане міцнішою, тому що така суміш дозволяє пропускати воду через себе, не затримує, вона йде в ґрунт. І робимо спеціальне водовідведення, витримуючи ухили. За допомогою приборів були визначені місця, де потрібно встановити лотки водовідведення. Ну, надіємося, що на певний період покращимо життя людей в цьому мікрорайоні. На перспективу таким же чином і таким способом будуть відремонтовані вулиці Лісна. Вулиця більше кілометра. Ця вулиця веде до нашого міського водогону. Грунтове покриття, яке в непогоду, в осінньо-зимовий період, взагалі неможливо пройти і проїхати туди, щоб провести якісь роботи необхідні, там або профілактичні, або ремонтні на водозаборі. Ну і людей не може доїхати навіть швидка допомога, щоб там врятувати, чи не доведи Господи, пожежники чи рятувальні служби доїхали, а тому люди начебто живуть у місті, але віддалені, до яких не можна доїхати. Ці ремонти значно поліпшать інфраструктуру тих мікрорайонів, ну, і людям буде набагато легше і простіше жити. Також таким ремонтом буде виконана і вулиця Будьонного, та вулиця невелика. Теж всі роботи проводяться за кошти міського бюджету. У цій професії немає місця слабким духом. 17 вересня своє професійне свято відзначають рятівники, зокрема і аварійно-рятувальна служба Жашківщини. Напередодні свята наша знімальна група завітала до районного сектору ДСНС. Робота рятівника пов'язана із ризиком. Втім, працівники аварійно-рятувальної служби щодня свідомо йдуть на ризик, рятуючи людське майно і життя. В Жашківському районному секторі управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Черкаській області несе службу менше 30 осіб. В нашому підрозділі на даний час знаходиться 27 чоловік особового складу, 3 одиниці спеціальної техніки, це пожежні автомобілі, один грузовий вантажний автомобіль і один оперативно-службовий автомобіль. 27 чоловік – це ті люди, які виконують роботи по гасінню пожеж наслідків надзвичайних ситуацій. В штаті одного караула знаходиться 5 чоловік – це водій, начальник караула і 4 пожежних. Це вони заступають на чергову добу та проводять заходи щодо гасіння пожеж і рятування людей. Їх і досі називають пожежниками, вогнеборцями. Хоча після реформ та оптимізацій до обов'язків цієї служби входить ліквідація не лише загорянь, а й багатьох інших надзвичайних ситуацій. Як переконує начальник Жашківського районного сектору управління ДСНС України у Черкаській області Руслан Бішук, разом із повноваженнями змінилися і умови праці рятівників. Попри недофінансування з боку держави, пожежно-рятувальний пост таки вдається забезпечувати необхідним обладнанням завдяки підтримці місцевої та районної влади. Починаючи з 2011 року, ми провели в нашому підрозділі ряд ремонтів. Тобто зараз люди в нормальних умовах, відповідно, ну я так скажу, як вдома. Після пожежі, якщо люди приїжджають, є душ, теплий, гаряча вода. В зимню пору у нас опалюється тепло. Тобто для людей зроблені всі відповідні умови для того, щоб працювати. Що стосується забезпечення
Забезпечення у нас приблизно на відсотків 50 від держави це було. Зараз на даний час забезпечення набагато менше, але є розуміння районної державної адміністрації, міської ради, за що ми дякуємо Сергію Федоровичу Бойку, Салію Максиму Григоровичу і Цибровському Ігорю Андрійовичу. Було придбано за кошти субвенції, які виділялися адміністрацією, сільськими радами, компресор для того, щоб закачувати апарати на стиснутому повітрі. Було придбано 4 сучасних апарата з Англії. Це апарати на стисненому повітрі, в якому люди заходять в задимлене середовище, ну і проводять роботи по гасінню пожеж і рятуванню людей. Було придбано паливомастильні матеріали для того, щоб в достатній кількості, щоб можна було виїжджати на реагування різних вид подій, як дорожньо-транспортних пригод, так і пожеж. В тому році наші хлопці зайняли, є такі змагання з газодимозахисної служби, це заходити в задимлене середовище, рятування потерпілого умовного, то, опять же, на фоні всієї області ми зайняли 8-е місце, якщо я не помиляюся. Якщо раніше ми займали там 14-те, 15-те, то це вже 8-е місце, це для Жашкова, це показник. А якщо ще в ті часи, коли я тільки сюди прийшов, у 2011 році, то це було железних 3 підрозділа ззаді. Це Монастирище, Маньківка і Жашків. То вже, відповідно, це приємно. В людей є якийсь стимул, люди заохочуються, звичайно. Зрозуміло, надзвичайну ситуацію легше попередити, ніж ліквідувати. Тож рятівники регулярно проводять профілактичні заходи. Ми кожен місяць виїжджаємо по району, у нас є графік, і кожне село мене оминає. Ми ходимо по житлових секторах, тобто до людей, роздаємо листівки, проводимо профілактичні такі рейди в зв'язку з тим, що дуже велика кількість в цьому році загорань сухої трави і позивних залишків. Також паралельно листівки роздаємо, проводимо профілактичну роботу на водних об'єктах. Теж є в цьому році і в попередніх роках є випадки потопельників загиблих на воді, тому роздаємо батькам, дітям, кого зустрічаємо, щоб вони своїх дітей не залишали без нагляду на водних об'єктах. Так само і дорослі, які відпочивають, щоб не вживали алкогольні напої. І також проводимо профілактичну роботу перед опалювальним сезоном. Роздаємо листівки, зараз дуже багато випадків пожеж в житлових секторах в зв'язку з тим, що починають топити твердим топливом, вуглям, дровами, встановлюють котли і залишають їх без нагляду, теж груби, малих дітей. Левова частка відповідальності за виховання культури поводження з вогнем та іншими речами, які можуть нести небезпеку населенню, лягла на плечі тендітної дівчини, єдиної у чоловічому колективі. У даному колективі я працюю вже 8 місяців, з грудня 2015 року. На даний момент на посаді інженера з пожежно-рятувальних робіт займаюся я кадровою роботою, а також пропагандою. В основному моя робота заключається в тому, що ми проводимо рейди, профілактичні бесіди з людьми, пропагандуємо пожежну безпеку. Досить є відповідальний напрямок роботи у сфері пожежної безпеки. Що стосується пожеж, безпосередньої участі в ліквідації пожеж та аварій наслідків стихійних лих, я не беру участі, так як є спеціально на це навчені люди, є начальники караулів, пожежні. Моя робота більш така, будемо сказати, бумажна, кадрова. Працювати в чоловічому колективі досить просто, всі мене підтримують, так як я одна дівчина в колективі, завжди підтримую. І допомагають у всьому. Я дуже рада, що я потрапила у даний підрозділ. От тут є справжні чоловіки, я всіх називаю справжніми чоловіками, незалежно від їхньої професії, а від того, що вони ось є такі. Рятувальна місія об'єднала в цьому колективі людей різного віку та інтересів. Серед них як новачки, так і представники справжніх династій пожежників, віддані своїй справі. Працюю з 97-го року, вже майже 20 років. Служба подобається, колектив хороший. Батько мій тут пропрацював десь, я вже й не пам'ятаю, ну, приблизно десь 32 роки, а може й більше. Працюю з грудня місяця 2005 року, в що заставило, служив пожежній роті в Збройних силах.
І зразу після пожежної роти, після Збройних сил, написав резюме в ДПРП 1 і прийняли мене на роботу. Все добре, роботу і задоволений. Небезпека, нерви не лоскочі? Ні. Як ні? Трохи, з цим можна жити. Тобто психологічно варто бути підготовленим, коли йдеш на таку роботу. Да. Якісь випадки вже змусили задуматися, чи правильний вибір професії зробив, чи неправильний, чи... Я вважаю, кому ж цю роботу треба робити. Я, мабуть, для такої роботи і створений. Може, це покликання моє. У свій час пожежна дружина і техніка були ледь не в кожному селі району. Сьогодні ж встигати на усі виклики, зізнаються рятувальники, все важче. Раніше в нас було 4 місцевих пожежних команди, то на даний час їх тільки 2. Це одна місцева пожежна команда село Тетерівка. Машина боєздатна, заправлена, укомплектована, тобто вона готова виїжджати на пожежі. Це наші помічники. Тому що коли десь в тому регіоні трапляється пожежа, вони виїжджають перші на першій стадії пожежі, вони її гасять. Це, по суті, добровільна команда? Так, да, це добровільна команда, яка утримується за рахунок сільської ради. Вони заправляють, ремонтують і все інше. А потім, уже коли місцева пожежна команда приїхала і приступила до гасіння пожежі, вже приїжджаємо ми. Тобто розповсюдження пожежі вже не таке, як воно могло бути. І тим не менш вони залишаються на варті безпеки населення. 17 вересня Державна служба надзвичайних ситуацій святкує професійне свято. До численної когорти рятувальників по праву належать і жашківські представники аварійно-рятувальної служби. В цей день хотілося б привітати всіх наших ветеранів, всіх наш колектив рятувальників Жашківщини, побажати їм міцного здоров'я, успіхів, наснаги, всього найкращого. Жінкам терпіння, їхнім родинам мирного неба над головою. І, звичайно, наше професійне сухих рукавів. Святом вас всіх! Будьте щодня із ТРК «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм. Тож повідомляйте нам про події, варті уваги та неординарних людей з вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 6-11-21. З вами була Людмила Лотецька. На все добре. І нехай у вашому житті будуть лише хороші події.